Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про окрему категорію справ, за якими стягувачу повинні передати предмети, визначені виконавчим документом. У цій категорії справ є особливість щодо відкриття виконавчого провадження. Зокрема, за наявності інформації про місце знаходження відповідних предметів. За такої умови виконавець у постанові про відкриття виконавчого провадження вказує час та місце примусового виконання рішення про передачу стягувачу присуджених предметів. Також виконавець попереджає стягувача про повернення йому виконавчого документа, якщо він не з'явиться на виконання без поважних причин. Підстава, пункт 4 частина 1 статті 37 закону перешкоджання проведенню виконавчих дій. Одночасно, із відкриттям провадження, виконавець повинен винести постанову про стягнення виконавчого збору чи основної винагороди приватного виконавця. Їхній розмір становить 10% вартості майна боржника, що підлягає передачі. Таку постанову виконавець надсилає сторонам виконавчого провадження не пізніше наступного робочого дня після її винесення. Порядок передачі стягувачів предметів, зазначених у виконавчому документі, регламентує стаття 60 закону України про виконавче провадження. Цей порядок досить простий. Виконавець вилучає предмети, зазначені у виконавчому документі, і передає їх стягувачу, щоб виконати відповідне рішення. Про це він складає акт передачі. Якщо предмет, що мав бути переданий стягувачу в натурі, знищений, то виконавець складає акт про неможливість виконання рішення. Це підстава для закінчення виконавчого провадження. А коли встановлений факт відсутності предмета, що мав бути переданий стягувачу, виконавчий документ повертається стягувачу. Передача стягувачу предметів, зазначених у виконавчому документі, здійснюється у строк, який встановлює виконавець. Під час передачі обов'язково мають бути присутні сторони виконавчого провадження або їхні представники і понятті. Поговоримо про акт передачі. Він складається у трьох примірниках: один залишається у виконавчому провадженні, інший вручаються стягуючи та боржникові або їхнім представникам під підпис. В акті передачі зазначають реквізити виконавчого документу та номер виконавчого провадження, прізвища, імена по батькові, виконавця, сторін виконавчого провадження та інших осіб, які беруть участь у передачі майна, короткий опис майна. Акт підписують виконавець та сторони ВП, а також інші особи, які беруть участь у передачі майна. У разі відмови сторін виконавчого провадження від підпису про це зазначається в акті. Якщо боржник відсутній, а рішення може бути виконане без його участі, то його виконують за участю стягувача або його представника та двох понятих. Також зауважте, що під час виконання рішення можна виявити лише частину предметів. Зазначених у виконавчому документі. У такому разі, виконавець здійснює їх передачу в порядку, який ми щойно описали. Про це він робить відмітку у виконавчому документі. Стягувач може письмово відмовитись від одержання предметів, вилучених у боржника під час виконання рішення про їх передачу стягувачу. Тоді виконавець повертає зазначені предмети боржникові. Про це він складає акт і виносить постанову про закінчення виконавчого провадження. За такої умови авансовий внесок стягувача не повертають. Хоча Конституційний суд України скасував положення закону про обов'язкову сплату стягувачем авансового внеску за подачу виконавчого документу до виконання, це положення закону змін не зазнало. Отже, сьогодні ми з'ясували порядок та особливості виконання рішень про передачу стягувачу предметів, визначених виконавчим документом. Гарного дня!